про нашого наступного спікера. Це Денис Довгополий, CEO та заступник стартапу Unicorn Nest. Сам Денис вже 17 років в венчурному бізнесі. Він є засновником фонду, акселератора та інших інфраструктурних проєктів української венчурної індустрії з 2005 аж до 2017 року. І він є, власне, автором чисельних курсів для підприємців та інвесторів. Ми чекаємо Дениса в ефірі. Денисе, я вас вітаю. Привіт. Я хотів би одразу наголосити, як називається ваш спіч сьогодні. Вбиваємо економіку Мордору із козацьким драйвом. Це дуже влучна назва. Ну і, власне, Денис сьогодні розкаже, як, навіщо та за допомогою яких інструментів можна і треба вичавлювати глобальні компанії з Мордора, спираючись на 15 тисяч погано організованих волонтерів. Вам слово. Привіт. Я буду сьогодні не буду мати презентації, але я приготував один слайд. Спробую його показати. Я давно в Zoom не працював, але виглядає він отак. Вчора в одному із конференц-колів в якості приватного спіча один із представників голов торгово-промислової палати однієї з стран Євросоюзу сказав, що ми молодці. Ми – це дуже велика кількість волонтерів, які працюють на економічному фронті. Ми нарахували десь біля 50 тисяч людей, які залучені до цього, і починалося це все дуже неорганізовано, і зараз це дуже неорганізовано, і це є наша сила в тому числі. Ми почали працювати десь на третій-четвертий день війни, коли прийшли до тями. Це було дуже важко, але кожному потрібно було щось робити. Бізнес став, що буде далі, неясно. Тоді нам прогнозували, як ви пам'ятаєте, там декілька днів до здачі Києва, і було дуже депресивно, але потрібно було щось робити. І тоді не тільки мені, а декільком людям одночасно прийшла ідея, що працювати в Мордорі неетично. І, можливо, інші компанії теж так мислять. Тобто ми почали запитувати, по-перше, у компанії стейтмент. Гайз, що ви будете робити з Росією? Будете ви виходити з ринку чи не будете? Це трагедія велика, яка відбувається з українським народом, це вбивство. Ще ми не мали уяви про Бучу, інформація була фрагментована. І декілька компаній одразу дали стейтмент, що ми підемо. А решта сказала, ні, ми нічого не будемо казати, ми будемо вижидати і таке інше. І тоді вже організована група нас була десь, мабуть, 50 людей в 5, може більше, групах, почали їх пресувати. І пресувати ми почали дуже неорганізовано, ми не знали, що з чого стартувати, але у нас був дуже великий за спиною бекграунд бізнес-девелопменту, ми знали, як вести перемови, ми знали, як давити на людей, і ми почали це робити. Десь за тиждень в нас вирисувалась схема працююча, по якій можна компанії видавлювати, і ми почали це масштабувати. На той момент вже був певний оптимізм, який час від часу накривав нас песимізмом, бо такі новини, як з Бучі, як з того ж Маріка, ну, вони вибивали емоційно дуже сильно. Але наші групи росли, і десь за пару тижнів нас стало від 5 до 15 тисяч людей, які це робили несистемно.
Коли ми спробували це систематизувати, ми зрозуміли, що так це не працює. Одні люди дуже мотивовані, одні інші не дуже мотивовані, і ми почали вистраювати схему, як це може працювати. Зробили декілька координаційних рад, які не спрацювали, зробили декілька десятків чатів, де ми не координувалися, а де ми казали, що кожен з нас робить, і якщо є у інших груп можливість, вони долучалися, і ми били деякі компанії з декількими групами, а іноді всі. Дуже відома наша ініціатива, ми намагалися видавити з Мордору Ашан, але це не спрацювало. І ми почали створювати групу аналітиків, які вивчали наші цілі, які напрацьовували базу контактів, яким писати. Коли в нас сформувалась модель, як ми видавлюємо компанії, я це вибросив в Фейсбук, і це було дуже цікаво, бо москалі не біжали зразу і почали казати, що це не є природна поведінка компанії ходити з ринку, чи це кляті хохли їх видавлюють, і давайте ми нікого не забудемо. І там було декілька ініціатив по хейтингу. Я на той час отримував сотні, буквально сотні загроз по всім каналам. Мене питали зламати, але зламати я маю, хакери там приходили і щось намагалися зробити. Десь на третій тиждень ми вирішили, що потрібно працювати по цілям окремим і давити не тільки ці цілі, а ще й інвесторів, які співпрацюють з тими компаніями. Якщо це публічні компанії, то аудитори, які з ними працюють, партнери. Ми дуже-дуже багато витрачали часу на те, щоб ідентифікувати цілі, від яких залежить критична інфраструктура в Мордорі, і завдяки деяким групам було положено декілька підприємств ключових. Дуже цікаво було, коли падає підприємство в моногороді, який залежить від цього підприємства, і ми почали отримувати прокляття від жителів цих місць. Це було дуже цікаво. І ми почали давити не тільки компанії, а supply chain цих компаній. І це було дуже, дуже чудово, бо, як ви пам'ятаєте, Декатлон вийшов з Росії не тому, що їх хазяїва були такі моральні, а тому, що вони не могли вести бізнес в Мордорі, бо ми положили часткову логістику, включно з фінансовою логістикою. Хакери зламали, це було дуже чудово, зламали IT-систему в двох портах російських і паралізували один на одну добу, а другий на 4 доби. Це теж було дуже, дуже, дуже потужно. Десь на третій-четвертий тиждень війни ми почали отримувати листи від юристів, щоб ми припинили нашу діяльність, і тоді децентралізація всій цій розгильдяйської активності зіграла нам на руку. Бо коли окрема людина отримувала такого листа, вона казала: гаразд, я не буду далі працювати над цим проєктом, так як в проєкт було залучено декілька сотень, як мінімум, людей, то коли одна людина випадала з цього ланцюжка, це нічого страшного. Коли я виложив в Фейсбук алгоритм, як можна висаджувати компанії, сформувалось декілька груп, які почали фокусуватись.
Моя улюблена група, в якій я приймаю участь, зветься EBM FinTech, де ми працюємо над фінтек-компаніями, і там 7 людей задіяно в цьому, але Банков і декілька інших швейцарських банків, хто закрився, а хто перестав співпрацювати з москалями, це спрацювало. Одна група є дуже потужна група, там дуже потужні юристи, аналітики, медійщики, комунікаціонщики. За підтримкою Мінцифри і за підтримкою МЗС працює над тим, щоб закрити в Росії Авіто. Якщо ви пам'ятаєте, це там був дуже потужний скандал, бо через Авіто наймалися солдати для москальської армії, які катували наших співвітчизників. Це дуже потужний бій. Зараз він іде, бо за Авіто стоїть дуже велика публічна компанія, і ми їх давимо, ми будемо давити, бо це дуже чудовий приклад, як це потрібно робити, і що якщо ти плануєш залишатись в Росії, то ти будеш платити велику ціну. Ми намагаємося їх ринкову капіталізацію, я намагаюсь десь в два рази знизити, а мої колеги більш песимістичні, вони кажуть, якщо буде 20-25%, це буде теж непогано. Ось так працює там ця махіна. А ще є декілька компаній. Одна з них працює по критичним підприємствам машинобудування, одна працює по фармі. Вона сформована дуже недавно, десь тиждень тому. Вони мають організаційні успіхи, поки вони ще не додавили компанії, але вони зараз сформували дуже потужну групу з дуже великими ресурсами. Я вважаю, що це буде дуже класно наступні 3-4-5 тижнів, воно лупане. Ось це як ми працюємо. Чому ми працюємо? В мене є моя мотивація дуже проста. Її розподіляють декілька моїх колег, але у кожного своя мотивація. Як сказав один з аналітиків з Лондону, він сказав, що війну виграють солдати. Немає ніяких інших альтернатив, і судьба, доля країни вирішиться на полі бою. Але запорука тому, що це не буде повторюватись, це є тотальне знищення москальської економіки. І це план А, так, виграти війну на полі бою та знищити економіку, щоб це не повторювалося. Але я вважаю, що дуже потужні групи активістів можуть додати зусиль, які будуть підкріплені санкціями, які з комітетами по санкціям ми теж співпрацюємо. Я в трьох групах зараз. Одна група, яка співпрацює з американськими санкціями, одна група, яка співпрацює на рівні Євросоюзу, і одна британська група. Окремо я співпрацюю з іспано-італіянською тусовкою аналітиків, які теж щось там своїм прем'єр-міністрам кажуть на цю тему. Тобто, якщо ви читаєте то, що я виложив на слайді, це що зараз вмикаються дуже потужні економічні важелі, щоб погасити російську економіку, але до того 8 чи 9 тижнів компанії уходили з Мордору завдяки людям, які пресують їх. І це дуже чудово, я вважаю. Ось це все, що хотів сказати. Дякуємо. Я від себе хочу додати, що забагато санкцій не буває, тому працюйте в цьому напрямку, це прекрасно, це просто прекрасно. Ще раз хотів би нагадати про те, що ви можете поставити питання кожному з наших спікерів. Для цього потрібно вам
поставити їх в додатку слайду. Я впевнений, що і Денис, і всі інші спікери зможуть дати фахову свою відповідь. Головне, напишіть своє ім'я, кому ви ставите це питання, ну і, власне, розшифруйте, що ви хочете запитати. Дякуємо за вашу роботу. Тримаємося. Unicorn Nest, привіт, вітання від усіх волонтерів України. І Україна обов'язково переможе. Ми дякуємо вам.